дивися, мама бомбят, а мама синочка успокаює. Думаю, Боже, як це ж треба. І от думаю, нарисую його, а потім ні, ну ти так красиве, що то, ну щоб дай Бог ще, бо ну, вони от це от їм дати, ну, ну краски яркі, а не от це сіре, розваліни там. Ось ця кімната в орендованому будинку в Кропивницькому з кінця березня для Василя Муля з Маріуполя слугує майстернею. Тут 58-річний художник-аматор пише картини кольоровими олівцями. Дівчинку звуть Лада, це мешканка, ну, Маріуполя, вона тільки пішла в перший клас. На Донеччині чоловік працював машиністом, малюванням захопився з першого класу. Вивчитися на професійного художника не вдалося, нині здебільшого пише портрети. Мені портрети дуже подобаються очі. Очі він дуже їх передає так, що, як то кажуть, зеркало душі. Точно так же в його малюнках є оця душа кожної дитини, кожної взрослої якоїсь людини. У Кропивницькому для маріупольського художника організували першу персональну виставку «55 робіт». Це портрети та морські пейзажі, герої портретів – діти. Більшість з Маріуполя. Це діти, які ховались від обстрілів у сховищах і які евакуйовувались. Діти завжди вдохновляли. Я скільки пам'ятаю, вокруг мене чого-то діти були. Племянники, потім дітей, племянники дітей. Це Міша, йому 9 років. З нами виїжджало двоє діток. От там он, його братик младший, Юрчик, 8 років йому. Дітки, звісно, мігом там повзрослили. І от це мене їхні очі, як дивили, як ми тікали, вони нас дивились там. З 4-го по 1-й дивлюсь, дітки ви і дивляться на нас. Думаю, Боже, це ж вони все розуміють. Звісно, страшно було, ну що, нас просто розстрілювали. Каже, поки був в Маріуполі, малювати не міг. Потрібно було допомагати людям в пошуках води та їжі. У Кропивницькому писав портрети по пам'яті чи фотографіях. Те, що він вкладає в свої роботи, це те, що варто показувати людям. І тому відкриття цієї виставки, воно є надзвичайно важливим і для нас, кропивничан, і для вимушених переселенців. Виставка триватиме щонайменше місяць. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.